З року в рік під Новий рік міський комітет фізичної культури і спорту нагороджує кращих спортсменів та тренерів Івано-Франківська. Саме тих, які були найуспішнішими за період 12 календарних місяців. У 2015-му місцеві спортсмени завоювали масу медалей на змаганнях різних рівнів. Тому не просто визначати лідерів серед лідерів, котрі виходили на престижні п'єдестали чемпіонами. 2015 рік не виключення, як рік, в якому в номінацію потрапили спортсмени не нижчі призерів чемпіонату Європи та світу. Тому я черговий раз підкреслюю, що місто Івано-Франківськ – це спортивне місто. Відповідно, ми так само нагороджуємо їхніх особистих тренерів, які успішно виступають в цьому році. І також хочемо нагородити декілька номінацій, організаторів змагань і наших партнерів, які впродовж 2015 року долучилися до і допомагали нам в організації проведення багатьох спортивно-масових заходів. А проведено міським комітетом у 2015 році 204 спортивно-масових заходи. Відбулось 32 чемпіонати і кубки міста з 32 видів спорту – олімпійських та неолімпійських. Рівень досягнень наших спортсменів є дуже високий. Ми дуже сподіваємося, що 2016 рік, рік літніх олімпійських ігор, подарує нам декілька ліцензій спортсменів нашого міста. Хочемо побажати їм у 2016 році здобути ці ліцензії. І, безперечно, всім спортсменам і тренерам наснаги, без травм, успішної спортивної кар'єри і вперед до перемог. Саме виключно фразою «вперед до перемог» керуються відомі тренери, які не так думають за особисте визнання, як за майбутнє своїх учнів. Сергій Батумункоїв, тренер Людмили Лузан та ряду чемпіонів з веслування, мислить так. За спортсменку радуюся, а за себе що? Я думаю, як потім. Попри хвилювання за майбутнє спортсменів, тренери міста не можуть не відчути радості від отриманих нагород, адже цим оцінена праця. По Україні тільки 18 медалей різного гатунку, по дитячих, по дорослих у нас є дуже багато таких непоганих результатів. Ну і чемпіонка світу, це все підкреслюють. Сподіваюся на краще, і все, що можна сказати. Це дуже приємно, це завжди приємно. Окремою у процесі нагородження відзначили активну організаційну роботу Тараса Гурика. Нагороджений зазначив, що визнання зобов'язує працювати ще краще. А ми вже не можемо погано працювати. Ми тепер можемо працювати тільки дуже добре і об'єднувати навколо себе інших людей. Завжди дуже приємно відзнаки, особливо, коли це оцінює громада міста. Безумовно, що це не одна моя заслуга, це заслуга цілої тої команди, з якою я працюю, і колег з інших клубів. В числі 21 номінанта у списку кращих за період року – 16 спортсменів. Ольга Балтажи – чемпіонка світу з шашок 100, срібна призерка Кубку світу. Артем Білов – срібний призер чемпіонату світу з кікбоксингу. Тетяна Войтович – бронзова призерка Кубку Європи з кікбоксингу. Іван Грищук – чемпіон світу з кікбоксингу. Данило Демчишин – чемпіон Європи з кікбоксингу серед молоді. Руслан Демчишин – срібний призер чемпіонату Європи з кікбоксингу серед юнаків. Анастасія Дерев'янко – чемпіонка Європи та світу з пауерліфтингу. Людмила Лузан – чемпіонка та срібна призерка світових змагань з веслування на байдарках і каное. Михайло Мандзюк – чемпіон світу з веслування на байдарках і каное. Христина Мацько – срібна призерка Європи з баскетболу 3×3. Віталій Мерінов – чемпіон світу з кікбоксингу в 4 версіях. Микита Орлов – бронзовий призер чемпіонату світу з кікбоксингу. Ярослав Рипньовський – чемпіон світу з кікбоксингу у 4 версіях. Віталій Соловей – срібний призер Кубку світу з кікбоксингу. Іван Файчак – срібний та бронзовий призер чемпіонату Європи з легкої атлетики серед ветеранів. Федір Хашалов – чемпіон Європи з бодібілдингу. Серед перечислених спортсменів більшість, хто неодноразово отримував нагороди від міського комітету, що є результатом систематичної праці та попередніх перемог на високих рівнях змагань. На урочистостях були нагороджені і партнери комітету – театр кіно «Люм'єр», товариство «Аріон» та харчосмакова фабрика «Ксенія». З подарунками і хорошим настроєм всі номінанти переступають у Новий рік і готуються до нових досягнень. Крім того, кращі спортсмени та тренери Івано-Франківщини отримали визнання від відділення Національного олімпійського комітету в області. Свято організував начальник відділення Мирослав Карабін. Новорічний турнір з легкої атлетики – традиційний для сотень спортсменів Івано-Франківської області та сусідніх. Перед Новим роком змагання вважаються підсумковими, де перевіряється готовність до стартів наступного сезону. Ми продовжуємо такий чемпіонат. Хочу сказати, що сьогодні змагається близько 200 атлетів.
які приїхали з багатьох міст і районів Івано-Франківської області. Маємо представництво з Львівської області сьогодні наших гостей. Хочу сказати, що атлети будуть змагатися у двох вікових категоріях – юнаки та дівчата. Вікова категорія 1998 рік народження та молодші, а також юніори та чоловіки. Вікова категорія 1997 рік народження та старші. Атлети будуть змагатися в 10 легкоатлетичних дисциплінах. Сьогодні відбудуться фінальні змагання з бігу на 50 метрів у чоловіків та жінок, з бігу на 60 метрів юнаки та дівчата. Фінальні змагання з бігу на 200, 400, 1500 метрів і 3000 метрів – чоловіки, жінки, юнаки та дівчата. Також відбудуться змагання зі спортивної ходьби на дистанцію 3000 метрів. Також відбудуться фінальні змагання зі штовхання ядра – чоловіки, жінки, юнаки та дівчата. І також відбудуться фінальні змагання стрибків у довжину та висоту відповідних категорій. Завершиться наша програма сьогодні комбінованою естафетою, 4 етапи по 300 метрів, де змагатимуться у кожній команді юнак, дівчина, жінка та чоловік. Кожен з них пробіжить свій етап по 300 метрів, і таким чином ми визначимо переможців і призерів. Хочу сказати, що це змагання, які передують змаганням обласного рівня, які відбудуться на початку січня 2016 року, які вже стануть відбірковими на всеукраїнські змагання. А зараз ми переглядаємо резерв, переглядаємо стан готовності наших легкоатлетів до сезону 2016 року. В числі команд-учасників – представництво «Калуша». Цього разу приїхали спортсмени молодшої вікової групи з метою набрати досвіду від гідних конкурентів. Я привіз маленьких діток, які швидше всього, що медалі не здобудуть, не приїдуть додому, як то кажуть, з нагородами. Але ми приїхали для досвіду, думаю, що вони получать хороші, як кажуть, емоції перед Новим роком. Ну і останній старт в цьому році. Це вже діти хороші, вони вже трошки займаються, просто у віковій категорії зовсім інші. Тут на цих змаганнях 98-й молодші, а в мене переважно так 2002 рік, отакого віку. У старшій віковій групі достойно виступили легкоатлети, які представляють команду університету нафти і газу. Сьогодні 8 чоловік, які будуть виступати на всіх дистанціях, стрибати висоту в довжину і бігти короткі дистанції, і середні. Майже на всіх видах ми маємо по учасниках. Сьогодні виступають лише кращі, бо закінчилася сесія і багато спортсменів роз'їхались додому. Так що виступають ті, які претендують на медалі, на нагороди і будуть виступати, захищати честь університету. Серед 10 видів легкоатлетичної програми на турнірі відзначили талановитих метальниць спису. Серед дівчат конкуренція з найбільш напружених. Цього разу перемогла учениця Івана Шарого Василина Білова. Це була вже не перша перемога. Конкуренція була. За перше місце складно боротися, тому що з цією суперницею ми якби чередуємося перемогами. Раз вона виграє, раз я. Але я стремилась якби перемогти, і Бог мені поміг в моїй перемозі. Без новорічного турніру, зазначають організатори, легкоатлети не уявляють закінчення року. Він важливий і повинен проводитись постійно. Це традиційний, новорічний, гарний турнір, який влаштував, проводить Матешко Віталій Васильович. І ми раді, що перед новим роком ми можемо позмагатися, показати свої досягнення і порадувати всіх болівників. Продовження систематичних випусків тижневика «Івано-Франківськ спортивний» чекайте з 1 лютого 2016 року. Окремий випуск програми з оглядом змагань, присвячених новорічно-різдвяному періоду, буде транслюватись 16 та 17 січня.